Не знаєте, скільки заробляє ваш бізнес? Не переймайтеся, адже є FinMap – онлайн-сервіс для обліку фінансів, який працює онлайн та сумісний з усіма браузерами. Має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та аналітику. Автоматично синхронізується з банками, збирає всі транзакції у єдиному місці. З FinMap ви нарешті дізнаєтеся, скільки і за рахунок чого ви заробляєте. Побачите суму ваших витрат і зрозумієте, на чому можна зекономити. Зможете грамотно планувати свої фінанси. Інвестуйте свій час у розвиток бізнесу, а фінанси довірте FinMap. Реєструйтеся на сайті FinMap просто зараз та отримуйте безкоштовний 14-денний період користування сервісом.